25 вересня, середа на календарі. В студії працює Каріна Риган. Сьогодні наші журналісти розкажуть про таке. Обговорення в Ужгороді, схвалення перспективного плану територій громад Закарпатської області. Верховецька ОТГ – перша сільська об'єднана громада у Закарпатті. Засідання у справі наркоторговців, рішення колегії. По той бік сонця – історія однієї самотності, презентація книги. 24 вересня бойовики 23 рази порушили режим припинення вогню, внаслідок чого один український військовий загинув, ще один отримав поранення. Від кулі ворожого снайпера загинув 27-річний український військовий. Андрій Сторожук із Вінничини виконував бойове завдання. Бійця намагалися врятувати, але він помер у кареті швидкої. У нього залишився дворічний син. Противник обстрілював українські позиції із забороненої Мінськими угодами зброї, мінометів калібру 82 мм. Також бойовики використовували гранатомати різних систем, снайперську та стрілецьку зброю. Спочатку поточної доби противник здійснив 4 обстріли, один військовослужбовець отримав поранення. 80 слідчих та спецпризначенців проводять обшуки в Ужгороді, Мукачеві та Хусті. Як розповів Віталій Глагола у своєму телеграм-каналі, на Закарпатті проходить масштабна спецоперація силовиків. В аеропорти зранку прилетів літак Національної гвардії, а через нижні ворота в область заїхали понад 80 слідчих і спецпризначенців із інших регіонів України. Причина – справа про замах на начальника управління захисту економіки Іванківа. За інформацією Віталія Глаголи, вже є і перші затримані. Зокрема, затримано підозрюваного виконавця стрілянини діючого поліцейського. Про це повідомляють закарпатські ЗМІ. У Хустській міськраді спростовують інформацію про облогу силовиками. Інформація про облогу Хустської міськради виявилася фейком. Про це повідомляє ЗАК «Інсайдер» із посиланням на Хустську міську раду. Новина, поширена рядом інтернет-користувачів та сайтів, що в Хусті взяли в облогу міську раду, виявилася фейком. В Хусті проходять збори резервістів, з погодження керівництва міста Хуст проходять спільні навчання військових разом з поліцією, пожежниками та лікарями. Відношення до подій в Ужгороді та Мукачеві немає. До речі, Хуст визнано кращим містом із підготовки та проведення військових навчань резервістів, йдеться у повідомленні. 26 вересня – сесія Закарпатської обласної ради. Головне питання, що розглядатимуть на сесії – ухвалення перспективного плану об'єднання територіальних громад. Перелік питань, які йдуть на чергову сесію обласної ради, в принципі, всі вони робочі. Основні, які будуть стосуватися добробуту населення Закарпатської області, які будуть впливати на їхнє життя – це є затвердження перспективного плану області розвитку об'єднання територіальних громад і реформування медицини у комунальні заклади. В основному ми будемо підтримувати той план, який подала обласна державна адміністрація. Це є база взята 54 громади. І після того будемо розглядати всі пропозиції депутатського корпусу для того, щоб знайти максимальний консенсус у прийнятті цього плану. Дуже багато вивчали спроможність закарпатських громад, і зараз адміністрація надала нам проєкт на 54 громади. Звичайно, що краще, щоб вони були маленькі, але зараз кого ми можемо об'єднати або кого ми можемо там роз'єднати, це надзвичайно важко, тому що кожної громади є своя позиція. Є такі села, що взагалі говорять, нас не трогайте, залишіть нас так, як ми, я нічого не роблю. А в деяких моментах включаються політики, скажуть, оце моє, сюди не лізьте. Ну, не зовсім так, як воно мало бути. Якщо убрати все, от наша група буде приймати рішення лише за двома принципами. Перше – це бажання людей, а друге – це спроможність. Звичайно, що я називаю бажання людей першим, економічна спроможність, щоб ця громада дійсно жила, щоб ця громада дійсно розвивалася, а не так, щоб громада створилася і зараз де з обласного бюджету давайте фінансуйте. Дуже багато таких, до речі, громад, де я нарахував із 54 громади 10 громад, які менше 10 тисяч. Ну це мало. Є такі навіть громади, де є 5 тисяч. Ну це взагалі нічого, це не об'єднання. Укрупнення – це дійсно. От я особисто за укрупнення. І за те, що... Але розумію ментальність Закарпаття, розумію національність Закарпаття. Це все треба враховувати. І це надзвичайно така, скажімо, річ, яку ні в якому разі не можна зараз перетягувати на одну чи на другу політичну сторону. Ні в якому разі. Треба особисто приймати рішення в тому, щоб це розв'язати все. І максимально людей заспокоїти, і максимально надати їм можливість розвиватися і жити в комфортних громадах. Мирослав Білецький каже, важливо враховувати економічну спроможність громад і таку позицію підтримуватиме група «За Закарпаття».
економічна спроможність, щоб ця громада дійсно жила, щоб ця громада дійсно розвивалася, а не так, щоб громада створилася і зараз де з обласного бюджету давайте фінансуйте. Дуже багато таких, до речі, громад, де я нарахував із 54 громади, 10 громад, які менше 10 тисяч. Ну це мало. Є такі навіть громади, де є 5 тисяч. Ну це взагалі нічого, це не об'єднання. Укрупнення – це дійсно. От я особисто за укрупнення. І за те, щоб... Але розумію ментальність Закарпаття, розумію національність Закарпаття. Це все треба враховувати. І це надзвичайно така, скажімо, річ, яку ні в якому разі не можна зараз перетягувати на одну чи на другу політичну сторону. Ні в якому разі. Треба особисто приймати рішення в тому, щоб це розв'язати все. І максимально людей заспокоїти, і максимально дати їм можливість розвиватися і жити в комфортних громадах. Десь є якась політична складова. Ну, це треба убирати все. Це треба убирати і принципіально не накручувати людей. Тому що людей можна так накрутити, що вся Закарпатська область підніметься. Це елементарно. А виграє хто від цього? Закарпатці, яким потім жити в одній громаді, ну це неправильно. Нагадаємо, Закарпаття – єдина область, яка наразі не має ухваленого перспективного плану ОТГ. Тим часом наступні місцеві вибори мають пройти вже по ОТГ. Схваленню перспективного плану території громад Закарпатської області депутатами обласної ради на пленарному засіданні сесії завтра, 26 вересня 2019 року, присвятили прес-конференцію в Ужгороді. У Центрі розвитку місцевого самоврядування виступили експерти, які і донесли основні меседжі заходу. Подробиці за Іриною Ковальчук. Закарпаття – єдиний регіон країни, де й досі не ухвалили перспективний план територій спроможних громад. Документ розробляє і подає на затвердження виключно ОДА після консультацій з органами місцевого самоврядування, експертами та громадськістю. У 2015 році, коли обласна рада, проігнорувавши ті вимоги методики, коли вона проігнорувала все, надрібнила, власне, приймала всі пропозиції, які були з районів, від місцевих рад, і хотіла навіть проголосувати за перспективний план у кількості 94 об'єднаних територіальних громад. Ось він такий от подрібнений. На першій половині 2016 року був розроблений перспективний план на 53 об'єднані територіальні громади, який, до речі, враховував і реалії вже створених об'єднаних територіальних громад. 54 ОТГ – такий проект перспективного плану, розроблений Закарпатською обласною адміністрацією у 2019 році, буде поданий на затвердження депутатам обласної ради на завтрашню сесію. Якщо роль перспективного плану зростає, то відповідно і зростають відповідні політичні ці, так ми називаємо їх хотілками, да, то, що хотіли би мати політики, для того, щоб мати на виборі 2020 року якийсь базову територіальну основу для того, щоб, можливо, зайняти своє місце уже в новому адміністративно-територіальному поділу Закарпаття. Коаліційне об'єднання Асоціації органів місцевого самоврядування та неурядових і громадських організацій «Реформи задля гідного життя» звернулись до депутатів обласної ради схвалити проект перспективного плану в кількості 54 ОТГ, оскільки вважають його зваженим і узгодженим із громадами. Неприйняття проекту перспективного плану на цій сесії, воно може мати певні наслідки, оскільки за межами цих об'єднаних територіальних громад буде встановлюватися вже нові межі укрупнених районів. Позбавляє Кабінет міністрів взагалі щось розглядати і схвалювати, затверджувати його як платформу для наступних місцевих виборів. Позбавляє законодавчого підґрунтя, основи до приєднання до вже існуючих ОТГ і приєднання до міст обласного значення. Також просять депутатів утриматися від пропозицій змін, які суперечать закону і методиці. Громади можуть оскаржити рішення обласної ради, якщо вважатимуть, що їх права на добровільне об'єднання порушені. Спонукання і бажання боротися за ту територію ми бачимо і хотіли б цей посил також передати фактично депутатам обласної ради, щоб вони виконали свою місію і дійсно, не говорячи в попередні роки, та там 2-3-5 ОТГ, неважливість, хай об'єднується без плану. Прийняття саме зараз дає можливість, можливо, ще внести в нього зміни там на наступних сесіях, якщо це буде дійсно потрібно, аргументовано і можливо зробити у рамках чинного законодавства. Поки нема законодавчих вимог, згідно з якими створення ОТГ повинно відбуватись за перспективним планом, бо діє принцип добровільності. Проте наявність документу вже буде законодавчою нормою для процесів приєднання територіальних громад до вже створених ОТГ чи до міст обласного значення без виборів.
За цей період, буквально серпень-вересень, було підписано головою обласної державної адміністрації 8 висновків, ще 4 буквально вже в обласній державній адміністрації, які можуть бути підписані найближчим часом. Варто додати, в основу місцевих виборів 2020 року влада планує покласти затверджені і уточнені в областях та остаточно затверджені Кабінетом міністрів перспективні плани. За межами ОТГ визначатимуться і межі укрупнених районів, яких у краї буде не більше 4 замість 13. Тож сесія обласної ради 26 вересня обіцяє бути гарячою, а в результаті країни очікують історичне для Закарпаття рішення. Вільховецька ОТГ – перша сільська об'єднана громада у Закарпатті, яка утворилася 4 роки тому. До складу ОТГ увійшли 3 сільські ради і 6 населених пунктів. Що вдалося зробити за цей час, над реалізацією яких проєктів наразі працюють, як дбають про комфорт для 11,5 тисяч мешканців громади та що планують на перспективу? Дізнавалися журналісти закарпатських ЗМІ під час прес-туру до об'єднаної громади 24 вересня, організованого Закарпатським центром розвитку місцевого самоврядування за підтримки програми «ЮЛІД» з Європою. Вільховецька об'єднана громада – одна з перших утворених на Закарпатті. Наразі по праву вважається найуспішнішою. Громада кардинально відрізняється від інших населених пунктів. Тут ідеальні дороги, заклади медицини, освіти, центр надання послуг. Такому рівню розвитку сіл, що входять до ОТГ, позаздрять і найбільші міста. Починали ж одними з перших, 2015-му і вже наступного року перейшли на прямі міжбюджетні відносини. 2016 року ми вже перейшли на прямі міжбюджетні відносини з державним бюджетом України. До складу громади входить 3 сільські ради і 6 населених пунктів. Перехід на прямі міжбюджетні відносини – це нові виклики, але, каже Михайло Цірик, з усім справилися. Один з найперших викликів – це оплата захищених статей працівникам освіти, медицини, культури, всі повноваження, які від райдержадміністрації передали на місця. Зразу ми перейшли до розвитку, перш за все було депутатським корпусом підтримано, тому що у нас були ужасні дороги в громаді, майже бездоріжжя, проїзду не було, всі комунальні дороги – це Старище, Беневий, Грунт. І першу субвенцію було спрямовано 100%, це біля 8 мільйонів гривень на дороги, капітальний ремонт доріг. За час існування громади відремонтовано близько 11 кілометрів доріг загального користування, стільки ж комунальних. Стратегію розвитку ОТГ розроблено у співпраці з польськими фахівцями за участі урядів Канади та Німеччини. Відповідно до цього документу у громаді розробляють і місцеві програми. Завжди десь говорять, що спроможність громади – це тільки все є кошти, це розвиток, інфраструктура, але я би це трошки інакше ще не так розклав, що одною з основних функцій громад і децентралізації – це є отримання всіх гарантованих державою послуг на місцях. У громаді ще до відкриття ЦНАПу запрацював відділ державної реєстрації, відділ архітектури та містобудування, відділ державного архітектурно-будівельного контролю. Зараз ми увійшли у 40 громад по Україні, які будуть надавати соціальні послуги. Тут також на місці будуть прийматися всі документи. Це по догляду за дитиною, субсидії, інвалідність і так далі. ЦНАП Вільховецької об'єднаної громади розпочав роботу з виготовлення закордонних та українських паспортів на початку жовтня 2018-го. Станом на 20 вересня 2019-го у ЦНАПі видано 660 українських та 3600 закордонних паспортів. Причому закордонний паспорт тут можуть оформити не лише жителі об'єднаної громади. Ми запустили систему по виготовленню закордонних паспортів для громадян України і для виготовлення паспортів для громадян України у вигляді ID-картки. Це з 2 жовтня 2018 року. На даний час ми більше 3 неділь вже перейшли в новий центр надання адміністративних послуг, де зараз знаходимося. Йдуть підготовчі роботи. На даний час по виготовленню паспортів працює одна станція, закуплена вже в нас друга станція. На облаштування центру було витрачено 600 тисяч гривень з місцевого бюджету, але ці витрати вже окупаються. Але головне, що громадяни отримують послуги на місці, хваляться в громаді. Після того, як ЦНАП буде укомплектовано необхідним інвентарем, а це має бути ще до початку жовтня, відбудеться його офіційне відкриття. І до інших подій. Відбулося засідання у справі наркоторговців, яких 22 серпня у Хусті було затримано спецпідрозділом групи «Корт». Сторона захисту одного з обвинувачених клопотала про обрання більш м'якого запобіжного заходу, а саме домашнього арешту. Більше про рішення колегії далі.
22 серпня спецпідрозділом групи КОРД в Хусті було затримано групу осіб, яка займалася систематичним збутом метамфетаміну. Наступного дня в Ужгороді суд взяв двох підозрюваних під варту на 2 місяці з можливістю застави в 2 мільйони та мільйон гривень. Стосовно запобіжних заходів виді тримання під вартою строком до 18.30 20 жовтня 2019 року. Заставу достатньо для забезпечення виконання підозрюваних своїх обов'язків. У справі одного з підозрюваних пройшло судове засідання. Захисник Євгена Кармана просив заставу скасувати та відпустити його під домашній арешт. Під доказової бази саме на щодо вчинення Карманом Євгеном Володимировичем злочину, передбачено частиною 3 статті 307, а саме організованою групою кваліфікуючою ознакою, на думку захисту, не представлено взагалі. Прокуратура просила залишити рішення без зміни. Сторона обвинувачення вважає, що ухвала суду першої інстанції від 23.08.2019 року є законною, підставною, ґрунтується на досліджених у засіданні, в судовому засіданні матеріалах кримінального провадження, поданих суду до клопотання. Наявні ризики обґрунтовані в самому клопотанні. Це є і запобігання спробам переховуватися від органів слідства і впливати на свідків. Все ж таки апеляційний суд скаргу без змін залишив. Апеляційну скаргу захисника залишити без задоволення. Ухвалу слідчого суду Ужгородського міськрайонного суду 23 серпня 2019 року про застосування щодо Кармана Євгена Володимировича запобіжного заходу у виді тримання під вартою залишити без змін. Ухвала апеляційного суду набирає законної сили з моменту проголошення. Невдовзі апеляційний суд має розглянути скаргу щодо іншого фігуранта цієї справи. Як розвиватимуться події, ми повідомимо у наступних випусках. Апеляційний суд в Ужгороді відмовив у перегляді рішення про запобіжний захід стороні захисту Тарасу Котенку. Захисник наркоторгівця Тарі просив суд скасувати рішення про заставу у повному обсязі. Підставою для скасування захист назвав те, що немає ніяких ризиків для звільнення з-під варти, адже Котенко – інвалід першої групи і в СІЗО утримуватися не може. Представник обласної прокуратури заперечив проти задоволення апеляційної скарги і просив залишити в силі рішення суду першої інстанції про заставу майже 2 мільйони гривень. Суд залишився на стороні прокуратури і захисту було відмовлено у перегляді справи. Таким чином, головний підозрюваний в організації збуту наркотичних речовин на території Хустського та Тячівського районів Тарас Котенко залишається під вартою до 18 жовтня з можливістю внесення застави у розмірі 1 мільйон 921 тисячу гривень. 24 вересня працівники сектору кримінальної поліції, слідчого відділу та дільничні офіцери за участі прокурора Перечинського відділу затримали перечинця, який збував наркотичні засоби. 25-річного чоловіка затримали у порядку статті 208 КПК України саме під час збуту ним 1,5 грамів метамфетаміну. Вилучену речовину направили на експертизу. За фактом слідчі відкрили кримінальне провадження за статтею 307 Кримінального кодексу України. Вирішується питання про обрання чоловіку міри запобіжного заходу, повідомляють у відділі комунікації поліції Закарпатської області. Члени виконкому в Ужгороді погодили програму додаткових гарантій соціального захисту громадянам на 2020-2022 роки. Фінансування програми з міського бюджету на 3 роки передбачено у розмірі 12 мільйонів гривень, з них 3 мільйони 715 тисяч на 2020 рік. Програму внесуть на розгляд сесії. В Ужгороді на сьогодні проживають понад 26 тисяч пенсіонерів, із яких близько 20 тисяч осіб похилого віку. Крім того, 6 395 осіб з інвалідністю усіх категорій, а також 2446 ветеранів війни, 5349 ветеранів праці, 986 ветеранів військової служби та внутрішніх справ, 651 громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. 1610 осіб перебувають на обліку для отримання санаторно-курортних путівок, 214 осіб перебувають на обліку як одинокі малозабезпечені громадяни похилого віку, у тому числі 145 осіб обслуговуються на дому. Ця категорія населення найбільше потребує соціального захисту. Метою програми є надання їй адресної матеріальної допомоги та інших послуг. Закарпатці лідирують в Україні по купівлі бюджетних автомобілів. Після ситуації із євробляхами закарпатці стали довіряти більше новим автомобілям в Україні, ніж вживаним із Європи. Всього з початку року в Україні було продано 13 тисяч автомобілів, які входять у середньоцінювий сегмент. Цікаво, що Закарпаття у статистиці придбання нових автівок в Україні лідирує, а у порівнянні з минулим роком придбання подібних автівок в області зросло на 51%. Найпопулярніші автомобілі, які обирають закарпатці, це Рено, Чері та Фіат. Також закарпатці придивляються і до автомобілів «Шкода». Як повідомляють автомобільні експерти, такий ріст придбання нових автомобілів зумовлений невизначеною ситуацією із євробляхами.
Шалена швидкість. На Виноградівщині 20-річний хлопець зніс електроопору. Дорожньо-транспортна пригода трапилася вчора у Підвиноградові. Водій Volkswagen Passat не впорався із керуванням і вилетів з дороги в електроопору. За кермом знаходився 20-річний хлопець, який дивом не постраждав. Причиною ДТП могло стати перевищення швидкості. Також у поліції з'ясовують, чи був хлопець на підпитку. Закарпатець на «Ямаха» влетів у ВАЗ. Аварія трапилася вчора, 24 вересня, на вулиці Івана Франка у місті Хуст. У Головному управлінні Національної поліції Закарпаття розповіли, що вчора у 18:50 правоохоронці отримали повідомлення з чергового відділення Хустської лікарні про те, що до них звернувся хлопець 1991 року народження, мешканець селища міського типу Середнє, який був поміщений до травматологічного відділення. Слідчо-оперативна група встановила, що дані ушкодження закарпатець отримав внаслідок ДТП, яке сталося близько 12:00 на вулиці Івана Франка. Керуючи скутером «Ямаха», громадянин, рухаючись по вулиці, зіткнувся з автомобілем ВАЗ під керуванням водія 1998 року народження. Водії були тверезі, авто та мотоцикл доставили на спецмайданчик. Визначається правова кваліфікація випадку. З метою створення зручних, безпечних та комфортних умов для пасажирів громадського транспорту, згідно проведеного тендеру коштом міського бюджету, придбано 21 автобусну зупинку на суму 1 129 000 гривень. Наразі на території міста тривають роботи з облаштування та встановлення зупинок по вулиці Коменського Яна Амоса та по вулиці Миру. Наступними об'єктами, де заплановано облаштувати та встановити нові зупинки, це вулиця Підгорянська, Франка Івана Кінцева, Північна Кінцева, вулиця Ужгородська, ЗОШ номер 5, перехрестя вулиці Росвигівська, Немировича, Данченка та в інших мікрорайонах міста, які цього потребують. Загалом містяни отримають 21 сучасну зупинку у різних мікрорайонах. Як втілять задумане в життя, покаже час. У Мукачеві муніципальна поліція штрафує безсовісних водіїв-порушників. На усіх порушників правил паркування чекає штраф від 255 гривень. Також слід зауважити, що муніципальна поліція має ширші повноваження, ніж патрульна у відношенні порушників правил паркування у місті. Адже за законодавством патрульні не мають права виписувати штраф без присутності водія чи власника автомобіля. «По той бік сонця. Історія однієї самотності» – книгу Ксенії Фукс презентували в Закарпатській обласній бібліотеці. Це дебютний роман авторки, присвячений проблемі психологічних захворювань, сприйняття суспільством таких людей та самоідентифікація пацієнтів, які опинилися у психіатричних лікарнях. На думку письменниці, цій темі приділена в Україні недостатня увага. Тому саме час почати говорити про це відкрито. Про що саме почула Ірина Ковальчук і вже готова поділитися подробицями. Ксенія Фукс живе у Німеччині, проте родом з Донецька. Громадська активістка, художниця, головна редакторка та співзасновниця українсько-німецького журналу. Голова та співзасновниця громадської організації «Українське ательє культури та спорту» в місті Штутгарт. За роман «По той бік сонця» стала лауреаткою літературного конкурсу «Смолоскип» 2018 року. Свою дебютну книгу презентувала авторка із Закарпаття. Якщо в тебе немає депресії, ти посередність, тобто нецікавий та відсталий. Ось вирок сучасного суспільства. Мабуть, не варто звинувачувати цих людей, як і не можна звинувачувати їх за купівлю яблучної продукції, носіння вудіаленівських окулярів та безрозмірних лахів. Всі ці люди не сприймають депресію як недугу. У світі насправді дуже мало людей переконані в існуванні цього захворювання. Та від цього тільки гірше. Бо лише ті, хто насправді пережили такий стан, можуть зрозуміти, наскільки ця хвороба випалює всі найкращі якості в людині. Роман про проблеми психологічних захворювань, сприйняття суспільством таких людей та самоідентифікація пацієнтів, що опинилися у психіатричних лікарнях. Ти будеш працювати в нас, ти ж псих. А ти не псих, ти просто людина, яка мала в певний час свого життя певні проблеми. І я подумала, що про це треба написати і про це треба говорити, аби, по-перше, люди не боялися звертатися до фахівців і лікувати найдорожче, що ми маємо, свою душу і свій мозок. А по-друге, щоб люди теж нормально ставилися до людей, які мають певні психологічні проблеми, бо це нормально в наш час. Депресія у більшості людей ототожнюється з поганим настроєм. За статистикою, по допомогу до фахівців українці звертаються на третій або п'ятий рік. З медичної точки зору, депресія – це важке психіатричне захворювання, не пов'язане з хендрою. Україна за кількістю хворих на цей недуг у лідерах серед країн Європи. У мене там щось зі мною недобре, а ми можемо їй казати, та ну, кинь, то всі там зараз така ситуація, всім тепер непросто, всім тепер треба боротися, там, будь сильною, давай візьми себе в руки, нічого гіршого придумати неможливо. В принципі, якщо ми маємо
справу дійсно з захворюванням на депресію. І тому це шкодить, тому що людина не звертається по допомогу, по-перше. По-друге, вона навіть боїться казати своїм родичам, що вона відчуває. Авторка книги описує довгий шлях до одужання головної героїні, пацієнтки психіатричної лікарні та інших персонажів твору, що страждають депресією і опинилися десь між небажанням жити і бажанням зрозуміти, навіщо жити. Закарпатська митниця ДФС передала до Національного музею історії України виготовлену на території Західної Європи на рубежі 18-19 століття декоративну тарілку «Битва Геракла з амазонками». Тарілка із мідного сплаву, техніка штампування, склеювання, сріблення, діаметр основи 22,6 см, діаметр декоративної частини 19 см і 2 мм. Варто зазначити, що виявлено незаявлену при усному опитуванні та не вказано у митній декларації декоративну тарілку на митному посту Дякову Закарпатської митниці ДФС у результаті проведення поглибленого митного огляду вантажного автомобіля Mercedes-Benz 28 червня 2015 року. Фахівці Закарпатської митниці ДФС склали протокол про порушення митних правил на громадянку Російської Федерації, яка постійно проживає в Республіці Сербія. Згідно із рішенням Ужгородського міськрайонного суду, росіянку визнано винною у вчиненні правопорушення, передбаченого статтею 472 Митного кодексу України. Tetris Challenge – це флешмоб, який почали поліцейські. Вони витягли всі речі із машини і виклали їх, як у грі Tetris. А після цього у світі почалася тетрісна лихоманка. Таким чином почали показувати, що знаходиться у пожежному автомобілі, швидких допомогах та навіть військовій техніці. От і закарпатські пожежники долучилися до цього флешмобу. Навіть фахівцям найсерйознішої професії іноді потрібна емоційна розрядка. Вогнеборці Закарпаття взяли участь у Tetris Challenge та показали, скільки всього є у пожежно-рятувальному автомобілі, діставши усе знаряддя та спорядження та акуратно розклавши довкола, пишуть в управлінні ДСНС Закарпаття. Більше інформації дивіться на нашому сайті та на офіційних сторінках у соціальних мережах. Я ж з вами прощаюсь. До нових зустрічей!